Намалюйте правила дорожнього руху, отримайте приз. Поліція оголосила конкурс дитячого малюнку. Вік учасників від 4 до 16 років. Тематика – правила дорожнього руху і «Хочу стати поліцейським». Сам конкурс відбудеться після виставки в Центральній міській бібліотеці. Експозиція триватиме цілий місяць із 1 серпня до 1 вересня. Малюнки потрібно приносити в управління патрульної поліції за адресою площа Троїцька 2А до 30 липня. Щоб взяти участь могли якомога більше дітлахів, 20 липня малюнки організовано зберуть в літніх таборах. Кожну роботу оцінюватимуть не лише поліцейські, а й відвідувачі виставки. Переможців у трьох вікових категоріях нагородять призами. Це три будуть вікові категорії з 4 до 7 років, з 8 до 12 років та з 13 до 16 років. Для нас важливий зміст малюнку. Ми розуміємо, що деякі діти навчаються в художніх школах, деякі там дуже талановиті, але ми хочемо побачити, почути відгук від абсолютно всіх дітей.